Аби отримати вакцину від ковід у Україні, насамперед слід налагодити логістику, адже ці препарати повинні зберігатися і транспортуватися за особливих умов. Це передусім наднизька температура. Для Pfizer і BioNTech це мінус 70. Чи може Україна організувати такий безперебійний процес питання? От, наприклад, Херсонщина. Із 5000 холодильників у медичних закладах області лише 8% відповідають міжнародним стандартам. Нещодавно дитяча лікарня отримала сучасне холодильне обладнання. Та це крапля в морі. Два холодильника на 360 літрів, 4 холодильника на 70 літрів і 3 сумки холодильника для транспортування вакцин і імунобіологічних препаратів. Херсонська обласна дитяча лікарня отримала сучасне обладнання для зберігання ліків. Від самого початку транспортування спеціальний пристрій постійно контролює і записує показники температури. Термометр сам отут. Ми можемо спостерігати за температурою, не відкриваючи цю сумку. Обладнання отримали від американського уряду за грантовим проєктом, ініційованим Офісом реформ. Від холодильного пристрою залежить здоров'я вакцинованих. Температура плюс 2, плюс 8 – це та температура, яка обеспечує і безпечність, і ефективність вакцини і імунобіологічного препарату. Поэтому это принципиальное условие для безопасности пациента и для эффективности препарата. У Ирины Донченко тяжкохворий сын. Жінка не відмовляється щеплювати дитину, але прискіпливо вивчає якість і умови зберігання вакцини. Когда приезжаешь на прививку, маме нужно проверить, папа, кто будет с ребенком, посмотреть все внимательно, обговорить все, потом делать вакцину. Прискіпливість Ірини недаремна. Лише 8% холодильників херсонських лікарень відповідають міжнародним вимогам. Медики використовують навіть побутові пристрої, які майже півстоліття. Дитяча лікарня у таких тепер зберігає невибагливі до температури ліки. Він, мабуть, 78-го року. Тут температурний режим 8-15. Це для свічок, для мазі в тубах. Проблема збереження холодового ланцюга для препаратів актуальна не лише в Херсоні. Фахівці обіцяють прописати вимоги до обладнання, а закуповувати його повинна місцева влада. Внутрішні ванні моноглобуліна, їх вартість від 6 до 10 тисяч гривень за флакон. І зберігання під час транспортування, для цього треба валідовані термоконтейнери. Холодильне обладнання, яке працює надійно, не заморожує або не дає плюсову температуру. До початку масової імунізації від COVID-19 в Україні обіцяють інвентаризувати холодильне обладнання лікарень. Вже навесні Україна планує вакцинувати за рахунок світової ініціативи COVAX та бюджетних закупівель 21 мільйон людей. У першу чергу безоплатно щеплюватимуть медиків, старших людей, військовослужбовців, рятувальників та працівників, які забезпечують життєдіяльність країни. Олена Гарячева, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.